Закони вдома обіграли команду з Рівного, а Прикарпаття здобуло 3 очки на виїзді. Вітаю в ефірі обласного телебачення Галичина. Програма «Тайм-аут». І про ці спортивні події області більш детально розповім уже за мить. Ураган обіграв команду «Кардинал Рівне Стандарт» у рамках 7-го туру екстраліги. У домашньому поєдинку червоно-чорні двічі відзначились у воротах гостей. За драконів забивали Назар Швед та Руслан Шеремета. У той же час на рахунку команди з Рівного – 1 м'яч. Післяматчевий коментар наставника «Урагану» Максима Павленка до вашої уваги. Матч починали в 3-4, намагалися підтримувати високий темп. Десь нам це вдавалось, десь ні, все ж таки проти нас грає кваліфікований суперник із приходом нового тренера. Бачимо, що команда «Кардинал» додала в організації, і тому було непросто вскрити їхні володіння, скажімо так. І моментів реально гольових було обмаль. Тому все вирішив другий забитий нами гол, і гра перетворилась більше на боротьбу, за позицію, за володіння, за ініціативу. І хто б забив наступний м'яч, скоріш за все, так би рахунок і завершився. Тому що було багато боротьби, було багато бажання, і це десь заважало тій холоднокровності в завершальній стадії. Тому ми розглядали це так само, як один з етапів підготовки до майбутніх матчів. А тим часом дублери драконів також не пасуть задніх. Стартовий тур у першій лізі розпочали з перемоги. Поєдинок проти дублерів команди з Рівного завершився рахунком 2-0. Перш за все, хочеться привітати всіх болівальників з початком першої ліги, де від цього тільки буде рости український футзал, де українська молодь буде розвиватися. Хочеться подякувати керівникам, де в такий непростий час дають можливість нам розвиватися. Тому від цього тільки буде вигравати український футзал, і тому ми їм дякуємо. Хочеться привітати наших болівальників з важливою перемогою. Було хвилювання у хлопців, але з початком матчу справились з ним. І раді, що виграли і старались демонструвати нашу установку на гру. Щось виходило, щось не виходило. Є моменти, які потрібно поправляти. Рухаємось далі. 2-0. З таким же рахунком завершився виїзний поєдинок Прикарпаття. У рамках 14-го туру зелено-жовті гостювали у Хмельницьку. Хоча й суперників у турнірній таблиці розділяло лише 1 очко, та франківці розпочали гру більш вдало. Повністю володіли ініціативою, що й призвело до реалізованих моментів. На 16-й хвилині матчу гол забив капітан команди Прикарпаття Василь Цюцюра, а вже на 32-й хвилині рахунок подвоїв Назарій Воробчак. Емоції, звісно, тільки позитивні, позитивний результат, позитивні емоції. В першому таймі ми вирішили пресингувати і забити швидкий гол, це не вдалося. В другому таймі трошки віддали ініціативу і грали по рахунку, але слава Богу, що так склалося. Я задоволений, тому що ми 2 ігри вже зіграли підряд на ноль. З Новаком і компанією, тобто вся команда оборонялась. Сьогодні те ж саме, не проіграли боротьбу. І за счет цього ми сьогодні перемогли. А яка установка була на цей матч? Ви самі розумієте, установка не проіграти боротьбу, саме головне. І ця гра, по-перше, як за 6 очок. Щоб тільки виграти, у нас другого виходу нема. Тож як Прикарпаття здобувало довгоочікувану перемогу? Пропоную подивитись у огляді матчу.
перша школа воротарів вже більше місяця функціонує в Івано-Франківську. Долучитись до занять можуть хлопчаки з всієї області. Тренування для них відбуваються тричі на тиждень. Більше про це – далі. Руки мають захватити м'яч отак. Отак ось. Це хват правильний, так? Тобто трикутник. Трикутник ви в школі вчитесь? Такому тільки такому положенню має бути трикутник. Тільки так. Це правильний хват, і м'яч не буде проскальзувати. Мовим правильно. Отак. Ви зараз руки отут. Ви зараз руки готові. Отак. Оп. Це відео з першого тренування майбутніх голкіперів. Аби передати їм свій досвід, до нього долучились воротарі головної команди Прикарпаття. Іван Піцан, Андрій Новак та Роман Сердюк. Під їхнім пильним наглядом хлопці добре стараються. Пішли. Ідея створити таку школу належить голкіперам з досвідом – Олександру Микульцю та Олегу Рипану. Вони, як ніхто інший, розуміють усі нюанси воротарської справи. Це дуже важкий труд у воротах. Це не, вибачте, будь-який труд – і футболіста, і воротаря. Ну, тут все-таки послідня позиція, і на кому всі речі скидаються – на воротарях. Це дуже важко психологічно, поначалу. Потім це люди втягуються. Чому ми з маленькими починаємо працювати? Їм треба робити фундамент. От, наприклад, в мої часи не було того, що ногами грали. Розумієте, зараз треба в першу чергу це акробатика, щоб була, ногами грати. Ручками вони навчаться і ловити, то фізично їх трошки підтягнути. Не там бар'єри, то все, а чисто все ж на скорість. Акробатика, щоб була, щоб вони всі ігри грали, волейбол, баскетбол, розумієте, щоб був розвиток. І я думаю, що з часом вони стануть професіоналами в тому плані, що вони будуть, щоб у них ціль була. Саме головне, щоб у дітей була якась ціль. Я хочу там бути, я хочу там бути, я хочу там бути. Якщо йдуть ці ступені розвитку, у них тоді все вийде. Діти можуть долучати до тренування, яким сповнилось 7 років, 8, 9, 10 і більше. Головне, зараз ми маленьких дітей техніка, щоб вони бачили, що таке футбол. А великі вже і фізика, як Палич працює зараз. І так воно будемо дивитися. Бажаючи, хто хоче, ми всім двері відкриті. Ідея створення школи воротарів не залишила байдужими досвідчених голкіперів всієї України. Вони радо підтримали ініціативу колег. Колегу Олега Рипана з відкриттям воротарської школи в Франківську. Бажаю успіху, тяжкій праці, незвичайно гарних виконавців. І нехай вони прославляють наш край не тільки в Україні, а й за кордоном. Знаючи хлопців, які викладатимуть у цій школі, колег своїх, ви зробили дуже правильний вибір. Бо у цій школі вас будуть навчати не тільки бути хорошим воротарем, але й розвиватимуть ваші найкращі якості, як професіоналів. Я вітаю своїх друзів з відкриттям школи голкіперів. Я бажаю тренерам та учням натхнення. Бажаю не зупинятися перед якимись там труднощами, а йти до своєї мрії. Хочу вам побажати і вашій школі всього найкращого, щоб ви ставили перед собою великі цілі і їх досягали. Я дуже радий, що у Франківську відкрилася школа Рома воротарська. Я дуже радий, що у нас почали відкриватися школи воротарські. Я бажаю тренерам тільки хороших вихованців, а для самих вихованців вашої школи терпіння, працелюбності. Хочу вас поздравити. Хочу вас привітати з тим, що ви вирішили стати воротарями. Це дуже важка праця, але у вас будуть дуже хороші наставники. Хочу побажати всім, хто причетний до цього проєкту, натхнення, можливості для розвитку та талановитих учнів. А молодим воротарям хочу побажати завзяття та наполегливості у досягненні своєї мети. Це дійсно сім'я. Ми разом грали з вашими тренерами. Дружимо, спілкуємось, підтримуємо один одного. Я по-доброму вам заздрю, тому що коли ми починали свій шлях у дитячо-юнацькому футболі, у нас не було тренерів воротарів і було багато незрозумілих моментів. Але вам буде простіше, бо за допомогою моїх друзів, справжніх фахівців своєї справи, ви зможете здолати цей непростий шлях і вирости не просто вправними воротарями, але й порядними, добрими людьми. Вихованець прикарпатського футболу Михайло Старостяк увійшов до тренерського штабу Закарпатського Минаю. До цієї посади 48-річний тренер працював в академії футбольного клубу «Шахтар». Тому нове призначення стане першим у дорослому клубі для Михайла Володимировича.
До Дня захисників та захисниць України на території Тисменницької територіальної громади організували одноденний турнір з волейболу. До участі у змаганнях долучилися лише місцеві спортсмени. За ким же перемога – дивіться далі. Турнір з волейболу у Тисменницькій тергромаді став уже традиційним. Спочатку змагання проводили у селі Чорнолісці, а згодом локацію змінили. Уже 3 роки поспіль спортивні баталії організовують у Марківцях. Кожного року ми змагаємося в цьому турнірі і виграє найкраща команда. Цей турнір проводиться насамперед, щоб дати честь і нашим захисникам України, які захищають нас. Також, щоб пропагувати здоровий спосіб життя. Люди дивляться, люди стараються теж, щоб займатися спортом, щоб якихось вершин досягнути. Такий турнір присвячений Дню захисника України. Власне, наші спортсмени тримають силу, дух і показують, наскільки важливим є для них це свято, наскільки має спортивною і сильною бути українська нація. Крім того, що ми підтримуємо захисників і тепер уже захисниць України, присвячуємо їм спортивні змагання, ми також розвиваємо спорт у нашій громаді. Загалом до участі у турнірі долучились 3 команди – гравці зі Слобід, Марківців та Старих Кривотул. 3 команди тільки. Хотілося б більше, щоб розвивати трохи волейбол в нашому районі, але так, як є. Головне не перемога, але участь. Ми цим популяризуємо волейбол, розвиваємо, підтягуємо молодь. Переможцем цьогорічних змагань стала команда із села Марківці. На сьогодні у мене все. Зустрінемося наступного вівторка у цей же час.